У ті хвилини сили АТО ведуть активний наступ на околицях Донецька. Вже вдалося звузити кільце довкола міста та відрізати терористам всі шляхи. Також армія відрізала від постачання бандитів із Шахтарська, Тореза і Сніжного. Проте екстремісти ще дуже активні. Зокрема, поблизу Луганська вони обстріляли з градів село Переможне, а під Донецьком розстріляли автобус із українськими військовими. Є багато жертв. Точну кількість ще не встановлено. Офіційно ж відомо про 11 убитих та 41 пораненого за минулу добу. Ситуація у містах, захоплених терористами, критична. Немає води, світла і зв'язку. В РНБО зазначають, що надзвичайники доставляють туди гуманітарну допомогу. Новини з війни далі у сюжеті. Росія продовжує гібридну війну проти України. Сьогодні проросійські бойовики обстріляли з градів село Переможне. Удар навмисно нанесли по домівках мирних городян. Є багато поранених, про кількість жертв поки даних немає. Але точно відомо, що екстремісти масованим артилерійським залпом знищили багато будинків. Бойовики продовжують обстрілювати з мінометів та артилерії блокпости та позиції сил АТО. Та найбільш цинічним став обстріл з району населеного пункту Краснодон. По населеному пункту Переможне терористи нанесли масований вогневий удар з застосуванням БМ-21 «Град». Бандити нанесли удар по житлових будинках місцевих мешканців. Є чисельні поранені з боку мирного населення. Під натиском Збройних сил України терористи, відступаючи, обстрілюють з танків позиції наших військових. Сьогодні двічі з градів відкрили вогонь по аеропорту Луганська. Українські армійці ведуть активний наступ навколо Донецька, але при цьому зазнають чималих втрат. За добу в зоні АТО загинуло майже 20 українських вояків, 41 поранений. Під Донецьком терористи розстріляли автобус із нашими бійцями. За попередньою інформацією, загинуло від 8 до 12 чоловіків. Аби не здаватись в полон, хлопці підірвали себе гранатами. Бої за визволення сходу тривають одразу в 11 містах Донбасу. Сили АТО беруть в оточення терористів, а також намагаються перекрити канали потрапляння зброї та найманців з Росії. Критичною для терористів стала нестача ресурсів для організації оборони у напрямку Шахтарськ, Торез, Сніжне. Це дає змогу силам антитерористичної операції блокувати угруповання бойовиків у цих районах. Подальше просування сил АТО на південний захід від Лутугіново та зустрічне просування наших військових від Іванівки Луганської області дозволяє блокувати угрупування терористів в районі Алчевська і Стаханова. Терористи цілу ніч обстрілювали Донецьк. Залпи важких гармат було чути по всьому місту. Постраждало 5 мирних городян. Ситуація в місті досі напружена. Без даху над головою залишаються понад 1000 людей. Пошкоджено десятки будинків, без вікон головний корпус 14-ї лікарні та стоматологічної поліклініки. В області зруйновано 143 навчальні заклади. Люди скаржаться, терористи їх не випускають, а гуманітарні коридори постійно обстрілюють. Вони своїх діток попрятали, коктейлі п'ють, не вивозять людей, говорять, не дають під дороги. Стріляють, постійно стріляють. Уже сил ніяких нету. Пойдемо додому. Продовжують екстремісти атакувати Луганськ. Тут люди 11-й день без світла, води та зв'язку. Там виникла реальна загроза спалаху інфекційних захворювань. Люди вже готують їжу на вогнищах, в місті не вивозять сміття. Сюди попав снаряд, прямо в гараж. Ну і от ви бачите, що залишилося від гаража. Там було три жінки, вони прятались в підвалі. Одна із них не встигла спуститися в підвал і була на місці вбита. В міста, звільнені від терористів, повертається життя. Люди самостійно відбудовують будинки, а ремонтні бригади намагаються відновити комунікації. Найбільше всі хочуть, аби підприємства запрацювали. Бояться лише зими. Як буде з отопленням, розумієте, і ще не окончена війна, ну просто страшно. Смотреть страшно, поэтому мы стараемся хотя бы сегодняшним днем сделать все возможное, ну, чтобы как-то подготовиться. Ну, сейчас реально надо начинать работать как-то. Вкотре керівництво АТО запропонувало терористам два шляхи – здатися або бути знищеними. Іншого діалогу не буде. Ксенія Міляєва, Володимир Михайлов, Олексій Хомутов, Павло Кущ. Факти ICTV.